У понеділок, 17 лютого, набув чинності закон про усунення негативних наслідків та недопущення переслідування і покарання осіб із приводу подій, які мали місце під час проведення мирних зібрань. Таким чином, з понеділка, згідно з цим законом, з підозрюваних у вчиненні масових заворушень під час акції Євромайдану знімаються звинувачення і закриваються кримінальні провадження. На виконання закону органами прокуратури області було закрито всі 5 кримінальних проваджень, які перебували у провадженні органів внутрішніх справ області. Зокрема, це кримінальне провадження по захопленню облдержадміністрації, а також барикадування прилеглих вулиць до неї. Це 2 кримінальних провадження по блокуванню військових частин у місті Івано-Франківську і у Калуші, а також інші ще 2 кримінальних провадження за фактом вчинення хуліганських дій. Таким чином, всі ці рішення прийняті прокурорами у день введення в дію вказаного закону. І таким чином на території Івано-Франківської області закон виконано в повному обсязі.